Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Армія Російської Федерації завдала ударів по Очаківській та Куцурубській громадах Миколаївщини. Перископи, скиди, системи дистанційного підриву. У Миколаєві волонтери виробляють прилади для українських військових. Боєць Дмитро після поранення реабілітується у Миколаївському центрі. Частину грошей виділив благодійний фонд, решту – реабілітаційний центр. Російські військові 12 лютого завдали артилерійських ударів по населеному пункту Куцурубської громади Миколаївського району. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 12 лютого протягом дня тричі підрозділи армії Російської Федерації обстріляли з артилерії акваторію Очаківської громади. Поранених немає, повідомили у військовій адміністрації. Так, в невеличкій майстерні відбувається процес виробництва чергових приладів для українських військових. Більшість з них друкують за допомогою 3D-принтерів. Волонтер Сергій розповідає, взялися до справи ще на початку повномасштабної війни. Начали все з перископів, які спасають від осколків арти і мінометів наших бойців. Потім ми почали робити, коли був дефіцит боєприпасів, комплекти для наших аеророзвідчиків, які не скидають оркам на голови. Делаем сбросы разных модификаций и передаем военным. Останнім часом виготовляють системи дистанційного підриву, завдяки яким українські військові можуть підривати російських військових та їхню техніку на відстані в будь-який момент. В даний момент готуємо два комплекти к відправці нашим воєнним. Работають вони на 10 кілометрів. Передають їх військовим завдяки донатам та допомозі благодійних фондів. Ще один волонтер, фехтувальник Олег Науменко, допомагає інформаційно. Зокрема, відкриває збори коштів на розробку цих приладів у себе на сторінці в Фейсбук. Це можна використовувати як і в наступі, коли дрони можуть скидати їх. Можна замінувати якесь місце навколо і чекати на товариша окупанта. Был пример, когда мы отправляли парням, как раз когда были морозы, при минус 20, продержались и сработало на 11 сутки. Но чем дольше продолжается война, люди от этого устали, и донатов становится меньше, а запросов от военных все больше и больше. Но наша команда останавливаться не собирается. Мы ищем постоянно финансирование, чтобы приблизить победу над дуркой. Хочу поблагодарить волонтеров за оказанную помощь роты огневой поддержки, за предоставленные нам аксессуары ведения войны и победы над ворогом. Слава Украине! Героям слава! Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Дмитро вступив до лав Збройних сил України у березні 2022 року. Служив на Донеччині, був штурмовиком. На фронті отримав мінно-вибухову травму голови. Відтоді Анна завжди поруч з чоловіком. Говорить, прогрес від реабілітації відчутний. Але самостійно вийти з дому або ж зав'язати шнурівку чи сходити до магазину Дмитру важко. Це не перша реабілітація. Ми проходили реабілітацію в Києві, в Чернігові, в Нежині, потім знову вирішили в Чернігов, тому що там хороша реабілітація. Потім знову були в Києві і вже після Києва ми повернулися додому. І знайшли цей центр. Зараз Дмитро проходить реабілітацію у центрі Care4U у Миколаєві. Лікарі центру займатимуться з чоловіком місяць. За цей час планують відновити функцію ходьби. Реабілітація у цьому центрі для Дмитра безкоштовна. Частину грошей виділив благодійний фонд. Іншу взяв на себе реабілітаційний центр. Ходіть, ви стало легше. Що ще? Там много чого стало легше. Права сторона стане робоча. Угу. Зараз вже потихоньку починають усиновуватися. Да, стимулюють токовими імпульсами. Воно хорошо допомагає. Тому що його зараз, виходить, супроводжує боль, помимо всього того, що у нього воно не працює, тому що боль.
Чоловік отримав поранення 20 лютого 2023 року на Донеччині. Дружина Дмитра пригадує, що дізналася про поранення чоловіка від його побратимів. Зустрітися подружжю вдалося лише в Києві. Ніхто не мог сказати, де він знаходиться, але всі знали, що він в тяжелому стані, що він при смерті в тяжелому стані. Це єдина інформація, яку мені предоставляли. А де він є, ніхто не говорив. Оказалось, як потім мені сказали, що це засекречена інформація, і я не повинна була об цьому знати. Фізіотерапевт Дмитра відмічає наполегливість свого пацієнта. Олександр каже, програма тренувань та використання додаткового стимулювання м'язів залежить від поточного стану пацієнта. Програма Дмитра направлена на відновлення функції його ходьби. Тобто до повноцінного функціонування тіла. Так як після даної травми він погана з координацією рухів у нього, обмежена функціональність рухів. Такі фізичні порушення, які дуже явно видно. Ми направлені на те, щоб його повернути в його нормальний стан. Родина Дмитра та Анни виховує двох дітей – 17-річного хлопця та 5-річну дівчинку. Після реабілітації сім'я мріє поїхати відпочивати на море або в гори. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Валентина 40 років прожила у батьківському будинку у Новогригорівці. У перший день Великої війни була у Миколаєві. Коли почула вибухи, вирішила поїхати в село, адже думала, що там буде безпечно, пригадує жінка. 25-го приїхала сюди. Ще внучка мені каже, ви куди їдете? Кажу, додому. Чого? Ближче до Херсона. Я кажу, так ми ж в селі, далеко від траси, від всього. Тут нас ніхто не буде трогати. Ми сюди їдемо. А вже їхали там, Кульбакіно побомбили, там побомбили, вже всі. Приїхали сюди, думали, все нормально буде. У березні 2022 року всіх жителів села евакуювали, адже Новогригорівка була на лінії зіткнення, каже Валентина. Так, що закінчився світ, і газ все закінчилося, потім і ми закінчилися, вивезли нас, тому що вже все. Побачити власний будинок жінка змогла через рік, оскільки село піддавалося обстрілам. Розповідає, на території нарахувала 5 прильотів, один з яких був у кухню, внаслідок чого сталася пожежа, говорить Валентина. Була кухня у нас тут, була літня кухня, дід тут жив в цій кухні, топив, було тепленько, так у нас було там гарно, все зроблено було, я говорю, там ще була кухня, все. І якраз от туди в коридор прилетіла отака ракета. Я говорю, вони не знаю, як воно тут загорілося, що це все згоріло. Машина он згоріла, там наша, все погоріло. А цей, от як не дійшло до хати, знаєш, от бачив, тут зупинилося. Горіло, тут зупинилося. Вже майже рік жінка відновлює будинок власними силами. Розповідає, відбудувала частину хати, а надалі планує зробити сарай та літню кухню. Будівельні матеріали надають волонтери, говорить Валентина. А це там ще сарайчик достроїмо. Цеплят будемо вирощувати літом. Купимо. Собі цеплят і будемо рости дітям. Курочок купимо на яйця, щоб щось треба. Щоб щось було, у нас були качки, були кури, все було, гусі були, все залишили, тоже тут приїхали, нічого нема, все пусте. Жінка каже, ностальгує за довоєнним життям та не може назавжди покинути рідне село. Та така моя вдача. Не можу залишити, просто залишити. Хоча людей багато покидали, все, ніхто не приїжджає, а я не можу. Зима, літо, все одно їду, все одно роблю. Бо воно моє рідне. У Новогригорівці вже відновили електроенергію, воду та газопостачання. Місцевим жителям допомагають волонтери, розповідає Валентина. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.